Обласне лісництво почало потерпати від пожеж. 9 квітня на Дніпропетровщині зафіксували і ліквідували 3 загоряння в Дніпродзержинському, Павлоградському та військовому лісгоспах. Загалом згоріло менше 1 гектару лісу. Дерева не постраждали. Винуватці пожеж, зізнаються в лісгоспі, не любителі пікніків, а сільгосп підпали. Опять мы возвращаемся к тому же самому, что как весна у нас начинается так называемый сельхозпал. Все вот эти три случая, это зашел огонь именно не в середине леса, не в лесу кто-то костры палил или что. Это с кромки леса зашло, то есть именно от этих палок. В законодательстве прописано, что именно на виновника, то есть надо ловить того, кто поджигал. Вот эту траву или что, ну, сами понимаете, тяжело это сделать. От ви знаєте, вчора був на Полтавщині і Скобеляк їхав до Дніпра. Все горить, вся лісосмуга горить, люди підпалюють. І це біда, це екологічна біда, яку ми створюємо самі собі. Лісничі бідкаються. Підпали шкодять не тільки місцевій флорі, а й фауні. З 1 квітня в Україні розпочався так званий сезон тиші в природних зонах. Лісах, полях, балках тощо. Це означає, що до 15 червня у таких рекреаціях заборонена вирубка лісу, полювання, вибухові роботи та все, що викликає багато шуму. Сезон тиші – це для чого в першу чергу створено? Щоб животний мир нормально, спокійно розмножався, там, це животні, птиці, там, зараз от, відкладають яйця і тому подобне.